Одна з найважливіших сторінок української історії. Так, 100 років після вшановують роковини бою під Крутами у Полтавському краєзнавчому музеї. У день пам'ятної дати тут також зібрали молодь, учнів ліцею. Ці юнаки, які воювали під Крутами, вони не були не набагато старшими від нинішніх учнів. Ну і звичайно, треба пам'ятати, що це водночас і героїчна сторінка, але в той же час це і трагічна сторінка нашої історії. Краєзнавці демонструють документи, що вдалося зібрати історикам, та розповідають про життя тих, хто брав участь в історичній події рівно 100 років тому. Зокрема, серед них були і полтавці. Дані про декого вдалося віднайти. Всі події, які відбувалися в Українській революції, вони відбувалися не десь, а в нашій державі. І вони відбувалися не з кимсь, а просто з нашими недалекими предками, з тими людьми, які раніше ходили по вулицях наших міст і сіл, які жили поруч з нами якихось 100 років тому. Хоча багато полтавців, які були учасниками бою під Крутами, так і залишились невідомими. І, очевидно, кажуть історики, назавжди. І це втрачена частина держави. Можливо, саме причиною того, що ми її так довго будуємо, є те, що ми погано знаємо історію наших попередників, тієї України, яка почала творитися на теренах нашої держави з 1917 року. В цій історії бій під Крутами займає дуже значну роль. Крім того, учням провели екскурсію у залі історії часів Української Народної Республіки.